Ярмарок кар'єри, який проводить Калуський міськрайонний центр зайнятості населення, став уже традиційним. Він організовується для випускників загальноосвітніх шкіл, щоб допомогти учням у свідомому виборі майбутньої професії. Цього разу такий захід проходив на базі Вищого професійного училища номер 7 міста Калуша. Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього. Тому що від правильності обраної дороги зараз залежить багато в чому те, як складеться життя потім. Яку професію обрати, старшокласникам зазвичай радять батьки, друзі, вчителі. Часто такі поради є суб'єктивними. Щоб не помилитися із цим нелегким завданням, служба зайнятості проводить чимало профорієнтаційних заходів, які допомагають випускнику визначитися з майбутнім фахом, зважаючи в першу чергу на його здібності. З цією метою Калуський міськрайонний центр зайнятості провів ярмарок кар'єри, який дає можливість учням зорієнтуватись у світі професій. Ми стараємося зорганізовувати і зорієнтувати учнів, значить, стосовно їхнього майбутнього, значить, у виборі професії. Я думаю, що ця робота, яку ми проводимо разом з навчальними закладами, вона потрібна, тому що вибір професії для молодої людини, для учнівської молоді – це саме найперше, тому що вона визначається і як потім далі працювати, як її, значить, вирішувати своє життя. Окрім Вищого професійного училища номер 7, на базі якого і відбувся захід, запрошені також і Калуцький політехнічний коледж, Войнилівський професійний ліцей та Калуцький коледж економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету, представники яких не взяли участі у представленні своїх навчальних закладів. На ярмарку кар'єри начальник відділу активної підтримки безробітних Калуцького міськрайонного центру зайнятості Йосип Кобута ознайомив усіх присутніх із діяльністю служби зайнятості і побажав тим, хто знаходиться перед вибором професії, обрати ту, яка допоможе в майбутньому стати успішною людиною. Детальніше діти познайомилися з Вищим професійним училищем номер 7 під час перегляду презентаційного відеоролику. Учні мали змогу дізнатись про умови навчання, стан матеріально-технічної бази, проведення виробничих занять, організації дозвілля. Учні цього навчального закладу мають змогу навчатися за новітніми технологіями німецьких компаній Henkel Biotechnik Україна та КНАУФ. В училищі можна здобути ряд робітничих професій, які користуються попитом на ринку праці, у яких найбільше шансів працевлаштуватися. Адже постійним попитом користуються спеціальності – столяр, маляр, штукатур, лицювальник-плиточник, оператор комп'ютерного набору. У центрі зайнятості, як показує досвід, постійно є заявка на фахових електрогазозварників, слюсарів із ремонту автомобілів, електромонтерів, сантехніків, робітників будівельних професій та інші. Великою популярністю останні роки користується професія слюсар з ремонту автомобілів. У нас практично від 3 до 5 учнів чи абітурієнтів на конкурсі під час відбору. На другому місці десь стоїть професія кухар-офіціант. Ну і, відповідно, будівельні професії – столяр, маляр, штукатур. Ось. Гірші трошки у нас є, і цього року ми, до речі, не виконали план набору державного замовлення, не йдуть кравці. Усі присутні випускники мали змогу оглянути навчально-виробничі майстерні, де їм детально розповідали про ту чи іншу спеціальність. Також на заході юнаки та дівчата ознайомились з описами професій, які актуальними на ринку праці, різноманітними інформаційними матеріалами служби зайнятості.